увагу щодо співфінансування підтримки закладів охорони здоров'я на тій чи іншій території. От ми бачимо сьогодні, як підтримують міські кошти місцевих бюджетів, тобто місцеві громади на рівні міст обласного значення. Ми можемо подивитися сьогодні, як підтримують це оперативні дані, якими ми користуємося, які подають сьогодні керівники комунальних неприбуткових підприємств. І ми можемо бачити, що на деяких територіях десь трошки забули про систему охорони здоров'я, що вона є. Але бачимо, що в 8 територіях кошти збільшилися. І це про це свідчить сьогодні, шановні колеги. Тому я розумію, що йде децентралізація, що ОТГ є більше сьогодні, район залишився в другій складовій. Але є кошти, є ресурси. Якщо ми сьогодні часто спілкуємося з фінансовим управлінням і з паном Анатолійовичем, то він цифри показує зовсім інші.